І знову новини у файному ранку продовжуємо розповідати вам про події в області. За добу на Тернопільщині виявили дев'ять вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни. У Чортківському районі у селі Долина під час проведення земляних робіт на власній ділянці чоловік знайшов снаряд калібром 120 мм міліметрів і ручну гранату Ф 1 Та в лісосмузі поблизу села Росохач під час збирання грибів місцевих житель виявив чотири артснаряди калібром 76 мм. міліметрів. У селі Заруддя з Бараського району на присадибній ділянці знайшли гранату Ф 1 і в селі Великі бірки Тернопільського району виявили дві авіабомби. Частину цих вибухонебезпечних предметів уже знешкодили. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. Доби лікарі швидкої в області 452 рази виїжджали на виклики. У Тернополі 148 разів, а за ніч 60. Госпіталізували в обласному центрі за добу 31 людину, за ніч 12. Медики виїжджали на дальній пляж Тернопільського ставу. Там ледь не втопився 30-річний чоловік. Його врятували і доставили в другу лікарню. На вулиці Леся Курбаса 11, 45-річна жінка випала із будинку. Невідомо з якого поверху через травми, які були несумісні життя. Ам вона померла на місці. І лікарі надавали допомогу на вулиці Камінна, 17-річному януку, який порізав руку через сварку із дівчиною. Хлопця Карата швидкої доставила в лікарню. Щодо решти викликів, то в основному лікарі надавали допомогу людям, у яких були розлади серця, гіпертонічні кризи, астми, підвищення температури тіла, підвищення або зниження артеріального тиску. Про це повідомила старший лікар зміни Вікторія Андріусі. За добу у Тернополі народилося 15 немовлят. У перинатальному центрі, що на бамі, на світ з'явилося шість дітей чотири хлопчики і дві дівчинки. Про це нам повідомила медсестра Юлія Чорна. І у перинатальному центрі мати й дитина, що у центрі міста народилося 9 діток: три хлопчики і шість дівчаток. Про це розповіла акушер приймального відділення Тетяна Керенька. За словами медиків, усі немовлята здорові. 17 серпня у Козові на центральній площі відбудеться фестиваль Коза Фест. На святі проведуть парад кіз. Також на фестивалі діятиме містечко народних ремесел, де вони представлять свої вироби, розповідає організатор Коза Фесту Володимир Ярема. І на цьому у мене все. Далі наш ефір продовжують наші ведучі.